началась война, школу покинула, три класса кончила, пришла с батьком в колхоз работать. А потом началась война, а что мне стали брать девчата в трудармию? Ну что, и меня забрали, мама, брат и сестра, еще считают, в школу ходили. Мама инвалид второй группы. А батька забрали в трудармию в Нижний Тагил. Брали по 5, по 6, по 7 девчат с каждого по району, с каждого села, отправили в трудармию. А мы там саман робили, воєнний завод якийсь там, якийсь строївся. А потом зробили саман, той завод там построїли. Потім треба було канаву купати туди в воду, то треба було землю возити, там були відкриті шахти. То возили машинами якісь американські, казали, чи германські, чи ні, якісь американські машини, які самосвали були. Туди треба було железну дорогу, розгружали туди цю землю і ту воду в канаву купали, щоб воду в парвод, щоб туди воду щоб пустити. Бо я була сама молодша, мені було, що 16-17 год було, забрали. А не дивилися, батько в трудармії, а мама в больниці двоє, не дивилися, забрали мене, підмінили, звісно. Тут були такі, були старіші дівчата, а тоді, як хотіли, так робили. Були, дали мені, бумажку були, дали, що я в трудармії була. А я з Качетава читати пішком прийшла. Я знала дорогу з Качетава напрямую сюди. Дженетлєк, Берлістик, там Абаю йшла, прийшла пішком. А мене пустили додому, я підійшла. У нас був саманний клуб такий. Чеченів розгружають. Привезли чеченів, де-то розгружають у клуб. Потім нам, то ж були сталінки ще, дали нам на другий день, дали нам сусідів, ну їх по хатах розміщали. Чечені, ще дві жінки в його, ще двоє молодих пацанів було. Ну, а потім було таке жито велике, а ну, вже війна йшла, все ж таки, я лівша, жито, серпом жали жито, в'яза жито жала серпом, снопики в'язала. І жінками, котрі ну, старіші були, жали ці жито. Так, у мене родився перший син у 57-му году. Йому було 2-3 місяці і мама вмерла. Моїй мамі було всього 47 літ, мама вмерла. І так, потім ця дитина пожила год, читай, теж померло. Мама померла, батько сам остався з цими двома. Брат і сестра залишилися, а потім ще двоє маленьких родилися. А не, після війни яка-то больниця, яке це, то там жили. Я в колхозі все время працювала, чоловік теж працював. А потім в 55-му родився син, в 57-му другий син родився. 5 літ нас не було дітей. Потім цей син підріс, старший звався Стасик, забрали в армію в Смолінськ служити. Цей 57-го теж були забрали в армію сюди, в Челябинськ, де сюди, в тайгу. Теж забрали. Сказали йому, ти герой сучасного труда. Був ще один з Литовщини цього. Чоловік, ага, ну хорошо, його фамілія, пам'ятаю, Жилавський, Жилавський був. Були таких на район, таких два герої сільського труда. У мене є ці всі документи, це все є. А він поїхав в Келеруку, орден Єніна то дали. А золоту зьодочку ні, а ти переселенець. Ну от і не дали зьодочку золотую, не дали, бо ви переселенці. А той Жилавський теж був переселенець. От і скрили, от і таке. А, ну, не дали, не дали, ну, що ж таке, ну, ну, ладно. Тепера, як прийшлося, як він помер, так, він пішов на пенсію,
пенсія хоч і мала, а я ще мала силу, я в колхозі працювала. Він то вже не міг пусті працювати, тому що ну, він же що старший від мене 10 літ, і спрацьований теж, і сердечний був, і все. А мене, як він помер в 92-му, чи в 92-му, чи в 92-му, 28 января, сердечний приступ, і помер, інфаркт, сердечний приступ. А тепер стали йти, бо отілєні не знали, а продайте. А потім мені сказали, каже, ти лучше продай цього ордена Лєні, а то, що тебе, каже, приб'ють або все одно вкрадуть, ти сама одна в хаті. А я його й продала, а ми з сином продали його. Смиковська Леонтіна Вацлавовна родилася 24 году, 14 декабря. Сестра їздила, сама старша туди, сказала, їздила до там, що лісом заросло, нічого не було. А тато ваш? Тато ваш де? Був в трудармії? Забирали тата в трудармії? Ні. Тато був больний, і він 42-му году помер тато. Ага. Як ми жили, знаєте, ми жили, нас вважали ворогами на Україні. От, тому що тато і мами, вони були віруючі, дуже молилися. То казали, як писати заявлення у колгосп, то це гріх великий. То не йшли до того. То нас знаю повно, що була осінь, вже снопи пов'язали, самі жили єднорічною. Хліб у снопах були вкопані, приїхали з колхозу, забрали ці брички, здорові ці, все з поля позабирали, та й хліб позабирали. Потім приїжджають, скотина була, корова, і там ще щось таке було, позабирали і все. Забирали від нас. От. Після того ще приходили, шукали, може ще де в мішочку хто, якого зерна сховав, шукали. Ну що після того, що пригнали нас під воду вже то, в 46-му году, ой, в 36-му году, пригнали цю під воду з коньми, погрузили нас п'ятеро, мама з татом, і повезли вечором, ще повезли в Житомир, ми під Житомиром 40 кілометрів жили. Завезли нас, якраз везли, ночі привезли нас, як то каже, знає кого, на вокзалі, на полу нас, кожне своє дітей поросло, куди діватися. Поночували раненько. Цілий день нікуди нас не посилали. Привезли нас у Таїчу, згрузили нас на підводи і у Чикаго завезли. Грузили нас всіх на полі, грузили всіх кучами людей. Там, правда, скільки-то домиків було вже цих, так і то охороняли цих, знаєш, як то вредителі у нас везли. А люди так умирали, а діти особливо умирали того. Ну якось пережили всю цю зиму. Ну я ж говорю, що сильно много помирало дітей і людей много. От. І навесні вже почали, знаєш, вже потепло. І почали вже, знаєш, батько строїти. Бази строїли, щоб дати ту, а совхоз у нас що ж. Це де Ворчикалово, а де каже, Бурової. От, далеко було, треба було їсти, заготовляти там, і возить сюди, пиляли, і строїли, і все робили. Отак. То треба було, мужчині було, такі дівчата, такі, як я, там, я ж кажу, що у нас
z drugim sołchozem i z naszym sołchozem i za to wyjadę ten list. I tak всю войну пробовала. Так, більше, що можу, більше не можу. Я це 42-го року, і вже якраз в августі місяці війна кончилася 45-м, то вже вроді заготовка кончилася, то ми повернулися назад в совхоз, вже там в совхозі робили. Жили ті, які, ну, знаєте... Комендант, так? Так, які такі, знаєте, не такі робочі, такі, хто слідили взагалі за нами. Вщитали враги. Того тут дуже багатько повтікали назад. От. Хто куди побігали, хто на Україну, хто туди, якось, не знаю, як воно вийшло. Вони, знаю, що казали, що їхали, хто на, пішком, що йшли, казали, хто до Омська пішком, хто куди далеко йшли пеша, а там десь, Бог знає, як вони того. Казали, що много таких, що не подоходили туди, погибли. Mm-hmm. Що, так, то польський, то український, то русський, та і так. Ну, всі там ми то... По-польськи молилися і співали ще та по-польськи. Я часом некоторі кажуть, як ти по-польськи все на пам'ять знаєш? Я всі чоншки, що раніше пісні, що як були ті всі такі люди, то ми всі по-польськи дуже багато пісень. Я дуже багато пісень по-польськи. Я мало таких, яких не знаю. Тому що мама всіда теж читала, і тато молилися, і потім я сама. Ксьоншки купляла, ще в Таїчу їздили, ксьоншки, старійні ксьоншки, в мене ще є старіна така. Брази були, і всі, то, і ружанці були, і брази були, от, всі брали з собою, брали. Прийшли додому już з тієї забави, а мама з татком плачу. Що так і сталося? Нас висилає в Казахстан. Далі на збори дві неділі. Розрішали забирати все, що є. Ну, жнелі, свині, жнелі, яке це там було. І менсу заливали слоніну, там складали в ядра, в бечки, які монки забирали, теж розрішали все нам брати. Ну і так везли нас в тих товарних, привезли в Новоград-Волинський на станції, там ми ще чи ні, везли нас чи неділі. Так в степу, в лісі, в степу. Де потяг встає, там люди вибігають, пренко щось збирають, щоб щось зготувати. Ну, так уже і дифтерія була, і скарлатина була, і кор був, і тиф був. Мушка. В Україні зосталися брат маміни. Маміних і чи брата залишилося, а таткових теж вислали на север, його вислали раніше, на рік раніше, в 35-му году. То його в Петрозаводськ, не в Мурманськ, під Мурманським вони були. А другий брат теж вислані були. Три брати були вислані маминих, і два брати, чи брати таткових було вислані теж. На два роки старчило нам тої пшениці. А там, а ще ж на фронт, все на фронт треба було. Та зім'яки садзали, то як заставляли пшениць. Верхушки собі садити, а те картоплю, те м'яке треба було сушити і на фронт відправити. То наших не брали на фронт,
Poliaków, a zabierali trud armii. Trud armii w Tegil. A w Tegilie ja nie wiem, co tam było. Tam też jakaś... Czy to później уже ta radiacja była, naверно, później уже 50-е годы. А вtedy я не знаю, что там строили, якісь заводи строили, певно, уже забирали всіх, мужчин забрали в те трудармії. Що могли, як могли, всіх на фронт надо було. Те спашки робили землі і биками. Конів не було, були коні, то теж забрали на фронт. Всього на фронт забирали. Яйка здавать. Свині, якщо є, є німа, шкури здавать. То скотські шкури, то свинячі шкури, бо треба було на фронт, мабуть, це шити. А наші, от, як меншому з Краснодольська, то там була така, я не знаю, як воно називалося, що шкури ти виправляли і шили полушубки на фронт відправляли. Дівчата вязали рукавички чи перчатки і теж відправляли на фронт посилками.